Доброго дня, 13.30. На часі випуск новин п'ятниці, 26 квітня. Студії ведуча Світлана Поробок. Сьогодні в Летичеві відкрили пам'ятник ліквідаторам наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. За словами заступника Летичівського селищного голови Анатолія Мазуркова, вартість проєкту – 169 тисяч гривень. На відкритті пам'ятника працювала наша кореспондентка Леся Боровець. Вона повідомила, на захід запросили ліквідаторів аварії. 33 роки Летичівська громада чекала на появу пам'ятника ліквідаторам наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. За словами Летичівського селищного голови Ігоря Тисячного, місце для стели виділили минулого року. Сьогодні, о 10 ранку, в день річниці пам'яті Чорнобильської катастрофи, відбулися урочистості з нагоди відкриття пам'ятника. На заході були присутні 250 чоловік, серед яких ліквідатори Летичівського району. Таку цифру озвучила патрульна поліція райцентру. Загалом у ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи Летичівського району взяло участь 100 чоловік. Один із хмельницьких ліквідаторів аварії на ЧАЕС Ростислав Жук згадує, як вперше після вибуху приїхав на атомну станцію виконувати урядове завдання з побудови саркофагу та запуску другого енергоблоку. Чоловік каже, моторошнішої картини доти не бачив. Був членом урядової комісії по запуску другого енергоблоку. Це там працював. Хочу вам розказати, що саме перше. Коли приїхав в Чорнобиль, ви знаєте, фільми показували, зомбі, там усе пройшло дико. Стоять будинки отак, і немає нікого. От на балкони все були, там висять в когось білизна, там те, і людей нема. За його словами, рятувальники, військові, пожежники виконували завдання з ліквідації аварії без примусу, а цивільні з усієї України передавали їм продукти. Люди, ну я не можу сказати, чи з героїзмом, чи з повною відповідальністю, чи, як би сказати, так з патріотизмом я відносилися, що всю роботу робили, їх нікого не посилав. Там треба місяць відбути було, писали рапорт чи заяву і продовжували цю службу. Кожен день треба було бути на енергоблокі, проводити його і урядовій комісії кожен ранок відповідати. Потім було дві крупні пожежі, прийшлося гасити там безпосередньо. Люди, що могли, хто гроші давав, хто ні. І тут один доповідає, що якась бабка 10 курей дала, той мед дав. Трохи вибачте, бо йде. Діти з Волновайського району Донецької області приїхали сьогодні на Хмельниччину. Для школярів в області підготували екскурсійну програму до Великодніх свят. Зараз на залізничному вокзалі працює наша кореспондентка Тетяна Ворожцова. За її словами, у Хмельницькому очікували 50 дітей віком від 10 до 16 років та 4 супроводжуючих дорослих. Вже сьогодні, повідомляє наша кореспондентка, заплановані зустрічі дітей з керівництвом області, екскурсія Хмельницьким та Донаєвецьким і Новоушицьким районами. Проживатимуть діти у місцевих родинах, а 29 квітня школярі відвідують Кам'янець-Подільський. Під час ремонту школи в Білогір'ї виявили фактор втрати – 380 тисяч гривень. Про це повідомив заступник керівника Старокостянтинівської місцевої прокуратури Ігор Барахтенко. За його словами, місцевою прокуратурою спільно з працівниками управління захисту економіки виявлено розтрату бюджетних коштів, які виділені на реконструкцію системи опалення місцевої школи. У кошторисній документації задекларовані обсяги робіт не відповідали актам виконаних робіт. Нами з'ясовано, що частина виконаних робіт насправді не виконувалась. Також матеріали, які були для цього призначені, теж в повному обсязі не використані. І внаслідок цього, за нашими попередніми розрахунками, з бюджету безпідставно сплачено 380 тисяч гривень. За вказаним фактом місцевої прокуратури розпочато кримінальне провадження за частиною 3 статті 191 Кримінального кодексу України. Кримінальна відповідальність передбачена цією статтею від 3 до 8 років позбавлення волі з позбавленням права обіймати певні посади на 3 роки. На даний час проводиться досудове розслідування, збираються необхідні докази на підтвердження вини осіб. Кордони районів Хмельниччини формуватиметься відповідно до територій створених об'єднаних територіальних громад. Про це повідомив консультант Центрального офісу реформи при Міністерстві регіонів України Юрій Ганущак під час круглого столу «Зміни в адміністративно-територіальному устрої» у Хмельницькому.
спочатку робиться громади, і по їх межах проходять райони. Не по межах нинішніх районів, а саме по межах громадах. Ну, як правило, воно буде по межах районах, але є винятки. Є винятки. Але, звичайно, що карти робляться вже. Тому що ми вже знаємо, як мають виглядати громади. Райони – це будуть адміністративно-територіальні одиниці, де розташовані територіальні органи виконавчої влади. Ну, тобто це управління поліції, управління податкової, там, ну і так далі. Самоврядування ми там не передбачаємо. Тобто швидше всього, що виборів до районних рад у 2020 році не буде. За його словами, зараз розглядається питання про переформатування трьох районів – Кам'янець-Подільського, Хмельницького і Шепетівського. Є критерії щодо районів. Найменше – це 150 тисяч населення. Вони обов'язково створюються на базі великих міст. Міста понад 50 тисяч. Мають бути, ну, перш за все, історична тяглість. Крім цього, має бути достатня кількість адміністративних приміщень для того, щоб відповідні органи розмістити. Також ми передбачаємо, що будуть три районні держадміністрації, тому що нам потрібні органи загальної компетенції, які координують діяльність оцих якраз територіальних органів виконавчої влади. Юрій Ганущак додає, розпочати роботу виконавчі органи влади в адміністративно-територіальних одиницях районного рівня планують з 1 січня 2021 року. Перше інформаційне табло для вимірю швидкості руху транспорту, що в'їжджає у Хмельницький, встановили у мікрорайоні Ружична на Кам'янецькій поблизу магазину «Хмельниченка». Табло інформує про швидкість руху автомобілів, які в'їжджають в місто, розповідає речник патрульної поліції Хмельницької області Роман Мартинюк. Та додає, що на трасі М-12 від початку року зафіксували майже 2000 правопорушень у сфері перевищення швидкості. 12 з цих перевищень було понад 50 км за годину. Доступність фестивалю «Республіка» для людей з інвалідністю. Такий проект стартував у Хмельницькому. Його автори мають на меті зібрати благодійні кошти на закупівлю та встановлення на території проведення фесту платформ, пандусів, біотуалетів та душових кабінок для візочників. Про це каже організатор фестивалю «Республіка» Андрій Зоїн. Ми побачили, що коли вони приїжджають на фестиваль, вони не бачать сцени, тому що коли люди стоять, а людина не військова, вона може бачити тільки спину. І минулого року ми поставили платформи для них, ми робимо і що ми будемо робити. Ми зробимо знову ж таки платформи для людей на візках, привеземо біотуалети, також хочемо довести душеві, зробити доїзд. Наша задача – зробити доступним фестиваль і показати місту, що є люди, які не можуть, наприклад, користуватись без візків. За словами Андрія Зоїна, кожен, хто долучиться до допомоги, стає співучасником проєкту. Таких благодійників наразі є вже шестеро. На думку голови громадської організації «Світ без бар'єрів» Віктора Кучера, такі заходи стирають перепони між здоровими людьми та людьми з інвалідністю. Дуже часто в нашому суспільстві ще буває так, що люди стороняться людей з інвалідністю, вважаючи, що це щось, якийсь інший світ, і тому між нами і нормальними здоровими людьми виникає якийсь теж такий бар'єр. Доступність на фестиваль – це типу, як один із перших кроків для того, щоб ці бар'єри були стерті. І більшість людей з інвалідністю зможе відвідувати подобного роду заходи. У Хмельницькому перевіряють та готують до роботи 5 фонтанів. Один у парку Шевченка, по одному в Дендропарку, в парку імені Чекмана, на Привокзальній площі та фонтан закоханих. Планують запустити в роботу на Великдень 28 квітня, повідомляє начальник відділу благоустрою управління житлово-комунального господарства Тетяна Цип. Нагадаю, зазвичай фонтани Хмельницького вмикають 1 травня. Щорічний літературно-мистецький фестиваль «Поліття» відбудеться 29 квітня о 18 годині у Хмельницькому монотеатрі «Кут». Власну творчість на літературних читаннях будуть представляти поети Хмельниччини. Понад 25 поетів нашого міста та області, плюс кілька бонусних гостей, з якими зараз ведуться перемовини, зберуться в одному місці.
для того, щоб по 5 хвилин представити власну творчість. Це має бути щорічний літературно-мистецький фестиваль, метою якого є популяризація молодої української поезії, молодої української літератури, музики, авторської пісні. Наш випуск на цьому завершено. Наступний вийде в ефір о 17-й годині, тож до зустрічі.